Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас 13 березня 2023 року. І виконую прохання, просили зняти повністю весь двір. Показую неохайним, необрізаним ще тільки початок. От. Ну, але вже як є. Я обіцяла, показую. Це парадний вхід, виходить, справа клумба. З трояндами, тут ще ого-го. Я вже казала, я не обрізаю троянди на осінь, на зиму. Я їх обрізаю всі навесні. Вже можна обрізати, вже можна до цього братись, але мені зараз немає коли. Вже з дня на день маю їхати. От. А тоді вже коли приїду, і все буде добре. І нічого, що не встигну зробити, зробиться трошки пізніше. Це не така вже і катастрофа. Так, ось тут це місце, де був старий будинок. Ще арку треба підрівняти, бо караул. Не виставили восени її правильно, то вона нахилилась. Розбирали старенький будиночок, я вже казала, лишилась там оце вірандочка, це вже в цьому році все приберемо, тут буде в нас порядок. Оту машину стару, це в нас така вона робоча машина, десь щось привезти, десь щось відвезти. В принципі, вона поки і потрібна нам, ну, будемо поки її за двором ставити. От, але її можна і продати на металобрухт. Тому поки вона тимчасово стоїть. Цегла, це сміття, це все прибереться, звісно. Сам в'їзд. Вхід-в'їзд в нас. Бачите, що робиться. Я хочу в цьому році обов'язково вже... Ой, Белочка прийшла. Беленька моя. Моя кіця золота. Дивіться, наша Белочка. Кіця. Так... В цьому році треба буде обов'язково тут засипати хоча б відсівом, тому що ну, це караул. Подивіться, що робиться. Коли болото, то ми навіть не заїжджали машиною в двір, ставили її біля воріт, тому що ну, от оце, отак ми виїздили, отаке намісили. Неможливо, навіть пройти неможливо. Так, ліворуч – це саме оте місце, де ми засипали ґрунт, землю восени. Вже все воно гарно за зиму устоялось. Можна, вже, я думаю, можна висаджувати сюди ялівці. Ялівці висаджу, а далі потім буду красу наводити. Белочка, диви, щоб я не наступила на тебе, зайка. Ну, тут самі бачите, що робиться. Це все шифер з будиночку, там вікна, ну це все пригодиться, там от буде в нас навіс, я вже казала, за сараєм, тому це все туди піде. Ще треба люк для свердловини, в нас тут свердловина. Один чубушник будемо вирізати повністю, на жаль, ну, тому що будемо розбирати і цей навіс, тут буду все перероблювати, вже все заплановано, тому один уберу, а один ось цей. Боже, подивіться, це вони тут росли, коли ми заїхали, їх було три, лишилось два, ну, я буду залишати один. Ще колись, я ну, просто не уявляю, дивлюсь на нього, я не знаю, як до нього підійти, як його стригти, що з ним робити. І так в мене кожного року, я все от підійду, постою, покручусь, і врешті-решт він у мене не стрижений. Але треба прочистити обов'язково, тому що це просто караул. Так, ну от, негарно тут в нас і одяг. Боже мій, мій маленький собак, мій маленький собачоня, що у мене ходусь, дівчинка наша. Оце отак от ми кидаємо якісь там доски, Джесся, дай поговорити. Ага, не дасть. Кидаємо якісь дошки там, чи двері старі, що знайдемо, щоб можна було вийти хоча б до воріт, коли болото, тому що це караул. Ну і в принципі ось починається наш сад. Я кажу, коли люди заходять до нас тільки на подвір'я, в парадний вхід, звісно, це
позор позорище моє. Боже, вона не дасть мені поговорити. Жесь! Жеся! Белочка, іди сюди, іди. Іди, кіць. Ось ця клумбочка якраз перед будинком. Вихід з будинку. Ось такий зараз має вигляд. Також тут ще багато чого є стригти, формувати. Я хочу з ялівцями тут розібратись. Ну, тут прям караул. Шпалера з трояндами. Також ще не стрижена. Але я її восени трошечки різала, тому, в принципі, зараз... Ну, Джес! Джесінька! Ну, що ти, зайка? Тому не дуже багато тут стригти мені. І це мене тішить. Так, отакі місця. Це ми мали копати, прокладати для поливу труби. Так нічого і не зробилось. Я вже і передумала, як робити. Ну, тобто, я придумала більш такий швидший варіант. Тому це будемо засипати. Ну, поки так. Клумба з молодилами. Якраз теж от зараз дуже гарно видно. Який в мене тут безпорядок, тут просто караул, мені треба буде, от як підсохне вже все, я буду тут наводити порядок, мені треба все викопувати, всі молодила, ну, кавилу я вже теж десь знімала, казала, я буду звідси забирати, айстра вирозкова теж буде звідси викопуватись, вона там по краю. Але не дуже зручно, вона лізе мені на молодила, я все-таки хочу, щоб тут було ну, молодила, ну, сукулентів більше і хвойничків трошечки. Тому буду тут все перероблюватись. Наші водоймочки. Так, мабуть, я ось так зараз пройду. Я ще восени посадила два винограда вічі. Не знаю, чи вони прижились чи ні. Я дуже сподіваюсь. Я хочу, щоб вони, виходить, один саджанець у мене посаджений з тієї сторони, як заходиш. Виходить, от з воріт, як заходиш, прямо там гараж, вхід в гараж. І я хочу, щоб воно заплило прямо ту стіну повністю. І сюди от направляти. Цю сторону і ось тут посадила, то теж хочу направляти його по різні сторони. В сараях, в нас тут два сарая, гараж і оце два сарая. Ну, вони як? Вони і не сараї, вони, мабуть, не використовувалися попередніми хазяєвами, як там для худоби чи що. Хіба що оцей один. Ну і то, вони в гарному стані, там досить такі величезні кімнати, я хочу з них зробити такі літні домики, будиночки, чи як сказати, там колись і пічка була, тобто і в них і ванна там стояла, я думаю, що вони використовували як от літню кухню, знаєте, плани, друзі, плани. Так, тут у нас літній душ, знову ж таки знімала, десь є відео, як він всередині виглядає досить. Досить це пристойно, я обожнюю цей душ, він просторий, великий, і я його люблю. От. Але також в планах зробити дещо дуже гарно. У мене така ідея з'явилась, прям хочу-хочу. Туалет то таке, тут стоїть ванна, і я з нею хочу зробити біоплату. Теж вже казала, тут і цегла в нас, ну, також... Все буде убиратись, камінчики я вже придумала, куди мені застосувати. Тобто тут все наведеться порядок, хочу тут і скамеечку поставити. Не знаю, навіщо вона тут, але мені хочеться. От. Шпалера з жимолостю, тут в мене посаджена. Ага, сиротину я вже викопала, в мене посаджена, ну, тут два кущика арлекіна. Це варігатна. От, вихід. Сюди є, от до водойми. І знову ж таки, я забула сказати, я хочу, ну я не знаю, чи я в цьому році це зроблю чи ні, але обов'язково колись зроблю. Я буду скорочувати трошечки молодильну клумбу, зрізати от цей кут, прям кут буду зрізати, для того, щоб було краще ходити там, ну не дуже зручно. От, бачите, дуже маленька, возенька така доріжка, і це незручно. Мені треба кут оцей зрізати.
Молодила в мене не влізуть всі тоді. Вони і так вже порозростались тут досить непогано, тому я буду ще одну клумбочку з молодилками робити ось цій клумбі, там от зараз покажу. Ну і фільтр від водойми, він звідси убереться, поки ще так це виглядає не дуже гарно. Сподіваюсь, що в цьому році ми зробимо біоплато. Тут це таку яму ми викопали, накидали туди всякої всячини, це все потім вирівнюється, закриється, його видно не буде. Але тут постійно стояла в нас вода і текло, от намулювало прям водойму, просто от прям болото текло зверху, тому ми так зробили і дуже, дуже непогана ідея. Мінімум зусиль. Просто яма, шифер і всяка там каміння, бита цегла, ну, всякий бруд, сміття. І потім зверху ще закрити, і буде краса. Я там робила теж таке в іншому місці, тому мені сподобалось. Далі, бугорчик такий наш оцей з опунціями. Ще мені треба навести порядочок тут. З ялівцем розібратись. Тут багато, я думаю, буде вкорінених пагонів, тому я їх попідкопую, порозсаджую все і якось буду формувати. Мені тут треба трошечки звільнити місце, тому що він росте, росте. Це я його вже і стригла. Досить багато з нього живців зняла, відправляла. Але треба навести порядок. Опунці ще сплять, ще нема що показувати. От, і починається оця сама велика клумбочка, сама довга, вона вздовж майже всього подвір'я. От вона, отак, отак, і туди йде. Це вона межує з сусідською ділянкою. Сама така, сама довга-довга. У мене тут посаджено, друзі, я зібрала майже всі гортензії. Я не скажу, скільки в мене сортів, навіть самі цікаво треба порахувати. Я купляла маленькі такі, зовсім манюсінькі саджанці, порозсаджувала, тому поки ще їх не видно, поки ще вони не мають вигляду, але коли це все розростеться, підростуть вони, і оця от клумба, уявіть собі, що тут вздовж, скрізь посаджені гортензії. Це буде вигляд просто неперевершений. От мені хотілося їх всі зібрати. У мене дві є окремо посаджені гортензії, там де шпалера з іншої сторони. От. Але тут більшість, тут багато сортів. А раніше вони в мене були посаджені по всім клумбам. Там, ну, все. Я тепер зібрала їх тут і чекаю, поки вони всі підростуть. От вони починаються. І там досить є маленькі такі, що їх ще й зовсім не видно. Але деякі є, що вже і підросли. Ну, це ще й залежить і від сорту, звісно. Бересклет Emerald Gold сьогодні трошечки стригла. Я йому не надала ще форму, стригла більше для живців сьогодні відправляла. От. Тепер мені треба буде надати йому форму. Хочу якийсь такий топіарі з нього робити. Буде також непогано. Ну і мій ялівець, який стригла, показувала, також є відео восени. Дуже класно, мені так подобається, я таке все люблю. Ой, всі мої бордюрчики розвалились, треба поправляти, з бордюрами в мене караул. Отак це виглядає з іншого боку. Будинок наш і наші клумби. Знаєте, я сама дивлюсь іноді по світлинам, здається, що така територія огромна в мене, просто величезна. Насправді, лише 30 соток, це разом з городом, з садом плодовим, там малинник, ну, всі ж будівлі, там будинок, хозпоруди, тобто всього лише 30 соток. Сад займає, ну, звісно, що більшу половину сад займає, але на світлинах здається, що тут прям величезний парк, який не обійдеш за один день.
Отак. Зробила я раніше, у мене все було посаджено. Тут, я ж кажу, звільняли місце від бур'янів, висаджували рослини, тикала, де попала. Перший сад, немає досвіду, тому ну, я не, от у мене ще немає такого бачення, знаєте, я не можу уявити, от, що має бути в кінцевому результаті. Ну, не бачу я цього. Я просто от беру рослинку, ставлю так, тут поставила, ні, мені не подобається, переставила в інше місце, все, отут ми її садимо. Ну, а потім понасаджувала, що в мене тут тільки не росло. І череночники були, і живцювала тут, і тут і город був також. Потім вже мені прийшла ідея, це ж я захотіла його все-таки розмежувати, тому що цілим таким клаптиком мені не подобалось, мені хотілося зробити окремо по клумбам. Оце ж виклала, оце я сама натягала стільки цегли, возила її тачкою, викладала. Треба поправити тепер. Ну і в такому варіанті мені більше подобається. По-перше, краще, легше доглядати. Тобто я знаю, деякі в мене клумби. Потім все це пересаджується щороку. Тому що так як доріжки зробила в перший рік, коли тільки от намітила, да? У мене деякі рослини опинились прямо посеред доріжок, то я їх, звісно, пересаджувала. Дуже багато у мене рослин, які було б, ну, от, наприклад, навіть взяти, якщо цю клумбочку, саму маленьку, вона посередині в мене. От оцей ялівець Монглоу, який я стрижу, він, в принципі, є зараз більш акцентом, коли заходиш тільки в двір, його одразу видно. Звісно, такі от речі, такі великі рослини, їх краще або на задній план висаджувати, або посередині клумби, щоб, ну, це дійсно акцент. А так він в мене вийшов збоку. Ну, пересаджувати я, звісно, не буду. Тут деякі рослини прям караул, як треба було би пересадити. Вони прям дуже близько до доріжки, дуже близько одне до одного, але вони вже величенькі, і я не ризикую, тому стрижу. Стрижу, якраз от сьогодні стригла оці два ялівця, ось цей, і стрікта. Ще не доробила до кінця, але вже щось має бути. Ну і зручно мені, я от почала казати, зручно мені отак от окремими клумбочками, тому що я вже більш-менш якось формую рослини. Тобто, от, наприклад, в цій клумбі я зібрала всі ехінацеї, які в мене є. Троянди в мене на передньому, на головному вході, потім от в цій самій довгій клумбочці і в плодовому саду. Тобто також я їх там і підбирала по кольору, за кольором якось намагалась скомпонувати. Раніше вони в мене росли скрізь, по всім клумбам, по всьому подвір'ю. Це не дуже зручно. От доглядати не дуже зручно, я вам чесно скажу. А коли от зібрано, я знаю, що от в одній клумбі те, в іншій те, от тут в самій великій гортензії, то це, ну, набагато спрощує догляд, прям набагато. Так. Звідси тут ще місце, зона відпочинку, ніяк все не доробиться. Я так хочу, так буде гарно, коли от все це зробиться, так як я придумала, також от цю шпалеру, так мені вже хочеться зробити те, що я запланувала, це буде бомба просто. Ну, нічого. Всьому свій час. Можливо, я ще й передумаю. Я така, що можу ще й передумати. Ну, і от дві гортензії, я казала, ще не обрізані. Одна і там інша. Звідси я її буду викопувати. Ні. Вони тут залишаються. Тут вони залишаються. Так, це отут в мене місце буде задіяне. Тут і крайні. Ну, і отак. Далі садочок. Садочок. В цій клумбочці вдвох я вже теж знімала, розказувала. Тут в мене росли хости гіхери,
на жаль, довелося розлучитись своєю колекцією. Ну, почекаю, поки в мене сад розростеться, буде давати вже затінок, тоді я знову обов'язково придбаю ці рослинки. Гейгери я обожнюю, я їх просто сильно люблю. А поки тут є вільні місця, можна щось посадити, можна щось придумати. Ой, головне, щоб була перемога швидше, було здоров'я, а там вже це вже не проблема. От в цій клумбі в мене зібрані троянди також. Троянди і, до речі, лілейники. Всі лілейники, які в мене були. В мене їх небагато, в мене тут і не дуже дорогі сорта. Я, лілії, лілейники тут зібрані. І трошечки, в мене зовсім трошечки ірисів. Здебільшого карликові. Всі вони зібрані тут. Ну, цю клумбу також я знімала, показувала. Ще оце маю все обрізати. Наводити тут порядок. І тут я посадила лаванду. Я просто хотіла, от мені хочеться, щоб в мене кожна клумба відрізнялась. Коли там в кожну пору року, щоб вони відрізнялись. Ну, от, наприклад, як зараз подивитись, то вони схожі. Схожі, але це за рахунок хвойних рослин, які видно, вони там, тобто вони посаджені не групами, а по всьому саду. І здається, ніби як одне ціле. Теж непогано. А от вже коли сезон, вже коли там з листям, з квітами клумби, то тоді вони, звісно, відрізняються. І це мене дуже тішить. Так, далі мої полунички, виноград, ожина, вхід в плодовий такий міні-сад з цієї сторони є, вхід з іншої сторони ось там. Також є, можна звідси пройти і в город, і тут також є вихід. Я люблю, коли, знаєте, коли багато всяких доріжок, де можна ходити, бродити. Ну і за рахунок отаких от доріжок, знаєте, де вони нерівні, де вони кружляють, десь завертають, то візуально збільшується територія. Ось. Звідси також можна вийти в плодовий сад. Він в мене поділений на дві частини. От на межі з сусідами одна частина. Далі ось з цієї сторони, за клумбою, ось там сонечко. Друга частина, а тут, виходить, посередині в мене пусте місце також для моїх планів і задумів. Ну і знову ж таки, це місце можна обійти з двох сторін, по колу, пройти і вийти в мій розсадник, трав'яний сад, який ще теж в планах. От, по колу туди вийти, потім звідси сюди, там можна обійти. Ну, хочеться, мені так хочеться зробити доріжки, друзі. Воно ж буде і вигляд зовсім інший, і воно і зручно буде. Ой, і болото не буду місити, бо я як ходила, оце стригла живці, це просто караул. І ось туди можна вийти. Тобто дуже зручно. Так, ну трошечки пройдусь ще тут, щоб вже все показати. Це в нас ось вся ця оцей шматочок такий величезний, аж туди до кінця. Це в нас був город, тут 5 соток. Звісно, я вже половину забрала. Спочатку трошечки, потім трошечки, ну і вже половину забрала. Зменшується в нас город, збільшуються в нас клумби, бо мені вже мало, дуже цього мало. Розсадник такий невеличкий, малесенький. Ну і трав'яна клумба, знову ж таки, недороблена. Тут також видно, де намічені були доріжки. Можна от звідти обійти по колу. І в цьому місці, знову ж таки, хочу зробити таку зону, фотозону, зону відпочинку. Зроблю. Хочу зробити, значить зроблю. Я це точно знаю. Так, далі город. Город і наприкінці малинник.
малинник там, що в мене безлад, просто страшно. Що робиться, треба це все буде також довести до ума. Розчистити там, ще треба обмеження обов'язково робити, щоб воно не лізло все на город. І в мене в мріях, боже, як я мрію про ці високі грядки, ну, знову ж таки, не зовсім високі грядки в тому розумінні, як воно має бути. Просто мені головне хоча б такі от короби зробити для того, щоб зробити доріжки. Доріжки, я хочу все це, от прям, щоб були скрізь доріжки, щоб можна було вийти в двір в любу пору року, в любу погоду, тому що, ну, це ж кошмар. Я тут таке намісила, що просто жах. От. Це місце в мене поки також не задіяне. Є плани. І планів багато. Кожний куточок вже продумала, все придумала. Колись вірю, що буде. Ну і тут задній дворик. Хочеться мені його зробити таким, от, знаєте, закритим, затишним, от прямо от повністю, щоб він був закритий. Ну, з однієї сторони тут в цьому допоможуть туї. Ще їх треба формувати, стригти, щоб вони швидше загущували, щоб була така стіна. Отам позаду мені треба гарно буде щось придумати, посадити. Ну і з цієї сторони у мене не буде ось такий вигляд. Тут буде все гарно. От так. От так, друзі. Майже обійшла весь двір. Ну, а в цій клумбі я вже також розказувала. У мене тут зібрані мої кніфофії, які я обожнюю, еремуруси і півонії. Ну, і, звісно, хвойні рослини також ще в планах. Тут все буде то піаритись, все буде такі в цікавих якихось формах. Хочу, щоб саме тут була от така от вся стрижена. Деякі рослини там в саду я залишаю в такому вигляді, як вони є. Ну, десь там щось може там підрізати, підформувати і все. А тут я хочу саме, от, щоб в мене були всякі-всякі такі стрижені, декоративні хвойнички. От так. В цьому місці також ще зараз не зрозуміло, тут похороплідники і сакура Аманагава. Це все місце, ще раз повторюсь, буде колись задіяно. От. Ну і виходить, я виходжу на парадний вхід, це я обійшла будинок, обійшла двір. У нас квадратний двір. От. Я не дуже люблю квадратні двори, тому що, ну, все-таки от, ну, воно тоді візуально зменшується простір. І от саме тому я і люблю от всякі зонування, всякі доріжки, кривенькі стежки, щоб збільшити. Дим пішов, щоб збільшити візуально простір. Це все обереться. Ну, але я вже казала, показую, як є. Кіпарисові, які я посадила, в мене тут вони без назви, я колись купувала на дорощування сорт Пельцблю, в мене тільки один з них вийшов Пельцблю, а ці не знаю, що за сорта, от, посадила, тут мені треба, я хочу саме, щоб вони також виконували таку функцію живої загорожі. Тому що я все-таки, я ж кажу, я хочу відокремити задній двір. У мене там є плани, і там буде все відрізнятися від інших клумб. Тому зробила отак. Тут, в цьому місці, це вже посаджені минулої осені рослини, які я пересаджувала. Знову ж, саме з тієї причини, що вони росли не на своїх місцях. Вони заважали одне одному, тому я їх копала.
деякі рослини можна було поділити, відрізати вже такі гарні саджанці з корінням, то я продавала, там ще в розсаднику трошечки лишилось. Ну, а це вже не було куди мені садити, тому посадила тут, ну, думаю, що буде непогано. Ой, так. Так, вже хочеться так поубирати все, щоб тут гарно було. Ну і от, тут також у мене була доріжка, от тут прямо вихід. Вже я все передумала. Доріжка буде з іншої сторони. Все буде трошечки не так, як було. Ще троянди я не встигла пересадити восени. Мені отут в цьому місці треба посадити, ну, свої ж троянди пересадити з інших місць. Два кущика, так, щоб зайняти оце от вільне місце, де була доріжка. Ну і все. Все нібито намагалась швиденько все розказати. Не знаю, як в мене вийшло. Але ось такий садочок, друзі. Все. Разом до перемоги. Пока-пока.